Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. Я так розумію, дуже насичений графік театральний, так? Да, вже зовсім недавно, 5 жовтня, ми відкрили 85-й ювілейний театральний сезон «Тев'є Малученик». Це прем'єрна вистава, задіяна вся наша трупа театру. І вже поїхали до Литви на міжнародний фестиваль театрального мистецтва, театральний кластер. Це зібрання театрів, як були і професійні театральні трупи, так і аматорські, з усього світу. І дуже приємно було показати спільний проєкт, як ми вже заявляли, це Литва, Україна, Йонас Бузиляускас, режисер цієї вистави, і Миколаївський академічний художній російський драматичний театр повіз виставу «Емігранти». Дуже було яскраве сприйняття саме литовським глядачем, і фестиваль проходив в трьох містах. Це Утена, це Купішкос і Пасваліс. Це три міста, які проводять цей фестиваль, і кожного дня відбуваються заходи театрів. Тобто постійно колись. Да, мігрують, як ми казали, мігрують. І дуже приємно було, що нас запросили саме на південь Литви, де є російськомовні поселення. І дуже приємно було, що для них особисто через Міністерство культури Литви було надана можливість показати нашу виставу ще додатково. Як ми вже гастролювали, це пішло нам на виконання плану, на деякі пропозиції, що театр не лише на Миколаїв, на Миколаївщину, по всій Україні показує вистава, але і в травні відбулися гастролі в Молдову, зараз от відбулися в Литву, і дуже приємно, що є подарунок оці. На згадку пам'ятка. На згадку, подяка, дипломи, які там нагороджуються театри, і дуже приємно, що було спілкування з сучасними експертами. Експерти були з усіх країн, і дуже було приємно відчути мовленеві такі позицію, що не розумієш, мабуть, багато мов, да, і там... Багато слів. Слів, і ти розумієш, що хоче театр сказати своє самопластично, самовирішеною мімікою. І так сказав з Австрії експерт, сказав, що я жодного слова не зрозумів російською мовою, але гра акторів, гра Євгена Олійника, Андрія Карая, дуже йому сподобалась, дуже актуальна, дуже правдиво. І він двічі дивився цю виставу, відбувалася подія в самофестивалі. І він говорить, я на другу виставу вже розумів. Першу він усвідомлював, так, а другу вже точно розумів. Ну і сприйняття глядача, це зовсім. Вони, це актуальна була тема, і багато після відкриття кордонів поїхали з Литви на заробітки, як це і відбувається саме в Україні. Це актуальна позиція, яка була і дуже сприйнята було критиками. І Йонас Зайкалос, це режисер Панівежицького театру, він дуже сказав, що це актуальна подія, дуже яскрава робота. Вистава години 50 хвилин йде. Це дуже складно двом акторам тримати глядача. І от 18 жовтня ми показуємо для нашого миколаївського глядача на Малій сцені. Але, на жаль, квиточки вже нема, но хочу запропонувати. Я думаю, це ж не перший, не в грудні, якщо є час, щоб подивитися цю виставу, яку ми показували в Литві. Це дуже актуальне, і де можна посміятися, поплакати, згадати, помріяти. Це вистава, яка поринає глядачів в театральне мистецтво, дуже яскрава. Ну і хочу сказати, що цьогоріч у нас багатий урожай саме нагород, участі в фестивалів. Це і Полтава, і Коломия, і Мукачеве, і Кропивницький, як ви вже казали. Але ми їдемо ще на один фестиваль в листопаді місяці в столицю, в Київ. Франкофест відбудеться 27 листопада саме в місті Києві. Товариство «Знання», і дуже яскраво, що ця подія буде в незвичайному містечку. Це буде в планетарії, в Київському планетарії. Ми покажемо нашу виставу «Мойсей» за твором Франка, і дуже буде по-сучасному сприйняття саме цього матеріалу, сучасного актуального матеріалу. Ну і обмінні гастролі «Театр на ліпках». Вони приїздять до нас, до Миколаєва, і миколаївський глядач може подивитися київський театр. І ми їдемо з гастролями 28 листопада, будемо в місті Києві. Ну і так є. Щоразу, коли ви до нас приходите, завжди
цікаві анонси робите, але щоразу кажете, що місць уже немає. Ну, дивіться, на кінець жовтня. Дуже миколаївці, мабуть, часто політають. Цінують, ну, хочу сказати, заздалегідь сплануйте свій відпочинок, бо у нас до грудня є квиточки, ви навіть на новорічні вистави вже можете придбати. І вечір в театрі – це інше сприйняття і відпочинок, перш за все. Бо у нас вистави дають і помріяти, і помислити глядачу, ну, посміятися, десь у якихось виставах поплакати, але це живе спілкування. Живе спілкування, ця вистава робиться десь зараз, і вона вже інша вистава не буде такою, яка була саме ця вистава. Ну, є вже багато мероприємств, але є сайт «Хочу білет», наш особистий сайт театру, можете зайти одним лайком, забронювати квиточок і отримати цей квиточок, прийти з QR-кодом або з сучасними якимись прийомами, або прийти просто у касу театру, придбати квиточок і прийти завчасно на виставу. Але завчасно, так. Ну, анонсами можна слідкувати, але ж там десь залишається одне містечко там, або два містечка. Ну, якщо ви хочете гарні місця, і хочете бачити всю виставу, заздалегідь плануйте. Зараз ми запускаємо вже на січень місяць продаж квиточків, і дуже буде приємно спілкування на прем'єрних виставах. От на початку листопада дуже буде актуальна така інтересна вистава. Це «Шот. Короткі розкази Чехова». За творами Чехова, і це молодий режисер. Це буде новели «Чехонте. Ранні розкази Чехова» в сучасній інтерпретації молодого режисера Павла Гатілова. Це дуже яскрава сучасна сценографія Олени Рикусової. До речі, вона тільки щойно приїхала з Києва з підвищеної кваліфікації, з спілкування з спілкою театральних діячів України. І вона дуже пишалася саме здобутками Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, саме сучасною сценографією, яка використовується у виставах. Це костюми, це декорації, це світло, це театральний грим. І Оленочка Лисенко теж Раду по клітару проводив фестиваль по пластиці, саме пластиці у театрі, у виставах. І теж відмітили миколаївську роботу саме миколаївських фахівців. І дуже приємно, що театр не стоїть на місці, він прагне ще краще, краще створювати вистави, зробити декілька таких яскравих подій саме в місті Миколаєві. Це, думаю, наш глядач оціне, саме прийде до театру. Я знаю, що сьогодні також буде вистава. Тев'є молочник, якщо я не помиляюсь, так? Сьогодні у нас благодійна вистава, я дуже вдячний. А квитки ще є чи немає вже? На сьогодні квиточки є. Хочу запросити всіх глядачів зразу з благодійним фондом «Соняшник». У нас відбудеться показ вистави «Тев'є молочник» і зібрані кошти від продажу квиточків. Квиточок коштує 100 гривень. Піде на лікування наших артистів. На жаль, захворіли це народний артист Василь Георгійович Стафійчук, заслужена артистка України Лідія Гашинська і молода акторка Анна Устинова. І необхідно багато коштів саме на операційні процеси, на лікування, на реабілітацію. Ми допомагаємо як можемо, але є і рахунок на підтримку цих акторів, якщо тобто є кожен... Тобто є можливість, можливість так, додатково надіслати кошти, але ну, ви ж розумієте, скільки зараз коштує багато операцій, багато ці... колектив підтримує творчо, і ми сподіваємося, що вже в найближчий час вони повернуться до нашої творчої ланки, але це такі знакові артисти для нашого театру. Сьогодні, скажімо так, можна зробити і гарну справу, допомогти людині, так, і нарешті потрапити до театру, адже є ще квитки. Є квиточки, але я ж хочу сказати, що на малу сцену вже зовсім нема квиточків, на велику сцену ще є там декілька квиточків. І хочу запросити молодь саме міста Миколаєва на ніч у театрі. У 22 годині, 31 жовтня, відбудеться ніч у театрі самоідентифікація. Це спільний такий процес, новела. Що там буде? Там буде екскурсія по нічному театру, штунками, де жодного дня глядач не може потрапити. Це буде новела самоідентифікації вистав малих форм, які у нас є, і уривок з Моїсея, і історичні інсталяції, які будуть відбуватися. І саме учасник може поринути і стати співучасником цієї події. Також буде за прикладом європейської ніч у театрі, і ми спілкувалися разом з театром з Кракова. І це буде подія саме в місті Миколаєві. Це
п'ятий рік поспіль День ніч у театрі, але ця ніч буде надзвичайно актуальна. Кожного разу вигадуєте щось новеньке, щось цікавеньке, щоб завжди долучати нових кіно. Буде дуже гаряче, як то кажуть, щодо самосприйняття себе у суспільстві. Це буде не розважальні вистави, це не буде, як ви кажете, Хеллоуін, там, лякання, але це буде самосприйняття, усвідомлення їх, хто я є в цьому суспільстві і що я хочу прагнути, яким я бачу своє майбутнє. Оце такий меседж з надзавдання, які ми посилаємо саме у цьому заході. Дуже дякую, що ви до нас сьогодні завітали, розповіли цікаву інформацію, проанонсували заходи, які відбудуться, розповіли те, що вже було. Я сподіваюся, глядачам обов'язково це все дуже було цікаво.